В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури сьогодні вперше склали випускники профтехучилищ і коледжів Хмельниччини. Результати з цього предмету будуть зараховувати як державну підсумкову атестацію. Це одне із нововведень ЗНО-2018. Нині в області працювали 43 пункти тестування. Як повідомив заступник директора Департаменту освіти облдержадміністрації Антоніна Харчук, на ЗНО зареєструвалися 4505 випускників коледжів вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації та закладів профтехосвіти. Як складали тестування на одному із пунктів, розповість Ірина Аріон. Під стінами Хмельницького ліцею номер 17 понад 200 абітурієнтів. Нині вони прийшли на обов'язкове ЗНО з української мови та літератури. Перед аудиторією – реєстрація і повторна перевірка документів. По оцінках я маю підтвердити золоту медаль. Це не дуже легко. Я спробувала перше ЗНО. І, звичайно, це не просто. Тому що те, як ти готуєшся, ти ніби робиш ті тести і думаєш, да, це не важко. Але коли ти пишеш це в аудиторії і розумієш, що цей день настав, то це абсолютно нелегко. І перебороти свої страхи, це хвилювання, у всьому велика проблема. Не хвилюєтеся? Ні. Ну, не здам так, не здам, Боже. Піду кудись на роботу. Професія вже є. То чому би на роботу не піти? А яка у вас професія? Автослюсар з ремонту автомобілів, токар. Старші інструктори отримали запаковані завдання. Сьогодні працюю старшим інструктором. Вже не вперше. Моя робота вже має доволі великий стаж від самих витоків і початків ЗНО. Цього року ми будемо мати трохи певні зміни, тому що я так вважаю і думаю, що активну участь будуть приймати випускники коледжів і професійно-технічних училищ. Ось, я думаю, що в них все буде гаразд, вони інформовані, тому що вони приймали участь в пробному ЗНО. Абітурієнти писатимуть тестування з української мови та літератури. На це виділено 180 хвилин. За цей час вони мають виконати 57 завдань і написати твір. Максимальна кількість балів, яку можуть набрати абітурієнти – 104. Ці двоє абітурієнтів, котрі переплутали адресу пункту тестування, прибігли у Хмельницький ліцей номер 17 за 10 хвилин до початку іспиту. Кількість присутніх мала бути 235 чоловік, відсутніх – 14 чоловік. Допуск до ЗНО відбувся без зауважень. Один учень забув своє посвідчення особи, тому до здачі ЗНО допущений не був. Неявка на тестування, запізнення чи відсутність необхідних документів припиняють вступну кампанію для абітурієнтів. В день тестування чи протягом 5 робочих днів з дня проведення тестування абітурієнт, який з певної поважної причини пропустив дане ЗНО, повинен подати довідку, яка пояснює причину його відсутності. Якщо це хвороба, то це повинна бути медична довідка, завірена ЛКК. Нині в області мали можливість скласти ЗНО 4505 випускників коледжів і закладів профтехосвіти. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, новини Поділля-Центр. Факту загибелі риби у річці Случ поблизу Красилова працівники Держекоінспекції в Хмельницькій області не виявили. Про це повідомив старший державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища Держекоінспекції Олег Ліщук. Лаборанти служби відібрали та перевірили зворотні води, які скидаються у річку Случ із очисних споруд Красилівського водоканалізаційного господарства. Нагадаю, 13 травня жителька Красилова Наталія Вишневська повідомила, що у річці Случ загинула риба. Встановлено перевищення нормативи органічно допустимих концентрацій для поверхневих вод у верхів'ї Козьминського водосховища та у річці Случ у районі гідротехнічних споруд біля верхів'я Козьминського водосховища. За характером перевищення важко судити, який саме вплив якого суб'єкта господарювання спричинив дане перевищення. Там є перевищення органічно допустимих концентрацій для рибогосподарських водойм у кілька разів по кількох речовинах. –
Проект з реконструкції парку імені Михайла Чекмана, що у Хмельницькому, розроблятимуть львівські архітектори. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За основу братимуть пропозиції хмельничан. Детальніше у сюжеті Наталі Сідової. Оксана разом із сином полюбляє гуляти у парку імені Михайла Чекмана, що у Хмельницькому. Каже, то щодня відпочиває багато мам із дітками. Нам в нашому парку не вистачає, ну як для молодих мам, це щоб був нормальний туалет. На наших велодоріжках, щоб їх було побільше, щоб не ходили люди. Добре, якби було якесь таке місце, можливо, з якоюсь позначкою, що тут там тихенько кричати не можна, і там будуть знаходитись тільки мами з колясочками. Хмельницький парк культури і відпочинку імені Михайла Чекмана будуть реконструювати. Наразі він, м'яко кажучи, не тягне на сучасний європейський парк. В суті, то є старим лісом з величезними деревами. Кожного року на то виділяються кошти, на якісь поточні ремонти, можливо, на якісь капітальні ремонти, але все це робиться без бачення загального, що ми хочемо від того парку. Цьогорічне утримання парку імені Чекмана, який був закладений у 1947 році і займає 55 гектарів разом із островом, виділили 3 мільйони 700 тисяч гривень. Минулоріч – 2,5 мільйони. Більшість цих коштів йде на виплату заробітної плати працівникам, каже виконувач обов'язків директора комунального підприємства парки і сквери міста Хмельницького Олександр Боднарчук, а також на поточні роботи. Зараз ми проводимо висадку квітів. На сьогоднішній день в парку проводиться косіння, покос трави. Майже добудували вольєр на зоокуточку, перевели вже малого ведмедя. Плануємо на зоокуточку ми ще зробити в цьому році, поміняти доріжки, зробити нові доріжки, окультурити там. 500 тисяч гривень виділили з Хмельницького міського бюджету на реконструкцію парку культури і відпочинку імені Михайла Чекмана. Ці гроші планують витратити на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Це не буде якийсь звичний для таких пострадянських архітекторів документ з кошторисами, з цифрами і з кількома картинками. Це навпаки буде суцільна візуалізація парку. Ми ведемо перемовини з львівською архітектурною компанією, яка має досвід проєктування парків у місті Львів. Вони проведуть громадські обговорення про те, що люди хочуть. Готовий проєкт з реконструкцією парку імені Чекмана в управлінні житлово-комунального господарства планують отримати до кінця року. Наталія Сідова, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Дванадцять хмельничан поїдуть на чемпіонат світу з козацького двобою, який відбудеться 1 червня в Одесі. Це вихованці Академії змішаних бойових мистецтв «Дамаск». У складі команди виступлять бійці, які цього тижня здобули титул чемпіона України з панкратіону. Більше про це розповість Ярослава Антошевська. Зараз ми готуємося до Кубку світу з козацького двобою, який пройде у місті Одеса. Плануємо десь вести біля 12 чоловік, і з них поїде двоє моїх вихованців, які нещодавно приїхали з чемпіонату України з панкратіону. Це були 2008-2007 роки. Це Лобода Дмитро і Тадля Матвій. Вони в мене взяли перші місця. Дмитро взяв два перших у двох розділах, у розділі Tradition і розділ Grappling No Gi, а Матвій взяв у мене перший у розділі Grappling Gi, це боротьба в кімоно. Треугольник, тримай! Не та нор, не там, не туди, не туди! На чемпіонаті України у мене було в Gi 9 суперників, No Gi 19, а в Tradition було 9. Ну, запам'яталось, коли я в Tradition був в фіналі. А чим саме? Ну, там був сильний суперник, і він дуже добре бився. Пробуй, да-да-да-да-да-да-да-да-да! Потримати! Матвій, півтори хвилини, тримай маунт! Не спіши! Зроби бали, Матвій, потримай маунт! Мені все вдалося, і я їхав з настроєм, готовий був на перемогу. Саме важче стало було в останній сутичці, тому що там був суперник, якого було тяжко кинути, і він доволі сильний. Наташа, запрошую. Вийдемо на дивіться, так і
На чемпіонаті України з панкратіону в Чернівцях спортсмени області здобули 6 медалей. З них 3 золоті, 2 срібних та 1 бронзова. До Кубку світу з козацького двобою в Одесі спортсмени готуються так, як до змагань зі змішаних бойових мистецтв, розповів тренер Дмитро Павлюк. Працюють, каже, над технікою і витривалістю. Правила у них так само дозволені удари руками в голову, стікдауни – це кидочки, плюс боротьба і болі, прийоми та задушливі. Тобто суть та сама, правила, чуть-чуть різні правила і різні йде оцінка балів, в загальному та саме. За першість Кубку світу, розповів Дмитро Павлюк, змагатимуться спортсмени не менше, як з 15 країн. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось!